85 роковини геноциду українського народу вшановували сьогодні по всій країні. У багатьох регіонах провели пам'ятні жалобні заходи зі свічками та пшеничними колосками. Подробиці розкажуть наші кореспонденти. Під Харковом зранку люди несли квіти та колоски до меморіального комплексу жертвам Голодомору 32-33 років. В цьому регіоні чи не найбільше людей загинули у ті роки, офіційно понад 600 тисяч. В кожній родині мають що розповісти про жахливий голод, від якого вимирали цілі села. Ну, це дуже важливо пам'ятати, звичайно, тому що я пам'ятаю, ще маленькою була, і бабуся розповідала, яке горе спіткало наших односельців, я з Сумщини родом. Якраз не було неврожаю в той час, це було зроблено штучно, тому, звичайно, це є геноцидом. На території меморіалу відкрили музей пам'яті жертв одразу трьох голодоморів – 20-х, 30-х та 40-х років. Тут представлені понад півсотні експонатів. Історики розповідають, у 30-х на Харківщині селяни декілька разів зі зброєю намагалися завадити вивезенню зерна. У 32-му за переховування харчів вели кримінальну відповідальність навіть для дітей. Харків тоді був столицею України, але в ньому у вільному продажу хліба не було. У Дніпрі відбувся мітинг-реквієм «Великі твої жертви, Україно». З квітами та колосками люди зібралися біля найвищого в Україні меморіалу жертвам Голодомору та політичних репресій. Пам'ять про загиблих шанували хвилиною мовчання та панахидою. На цьому місці у 30-х і 50-х роках був спецоб'єкт наркому внутрішніх справ, де ховали жертв репресій. Бабушки померло, п'ятеро дітей тоді. Це для пам'яті, для нашого покоління, для наших молодших поколінь, щоб вони пам'ятали про ці дні, про те, що треба цінувати життя, і щоб не було, не повторювалось таке більше. У Миколаєві на головній вулиці влаштували незвичний перформанс, розповівши про мільйони загиблих від голоду. Студенти на півгодини відкрили вуличний ресторан «Непораховані» з 1932-го і пропонували перехожим скуштувати головну страву тих років. Рецепт відтворили за історичними документами – суп із шишок, трави, гілок та моху. Оно не очень вкусное, но как лекарство. Но это, наверное, было сложно такое постоянно употреблять пищу и знать, что ты ничего не можешь себе лучше позволить. Роковини Голодомору відзначили в Чернівцях. Чиновники, студенти, волонтери та священики зібралися на площі, згадали жертв геноциду хвилиною мовчання. На столах розклали свіжий хліб та калачі. Відслужили панахиду, освятили пам'ятний меморіал. Його встановили спеціально до 85-х роковин. Колись був закон 5 колосків. Ми тут 10 мало стручків, там 2 рази більше. Не забувається, історію не можна забути, вона є написана. Ще не все сказано. Так що сльоза виходить. Так що це не забувається і ми не повинні забувати. В Івано-Франківську студенти вшанували пам'ять загиблих урочистою ходою від пам'ятника Івана Франка до меморіального скверу. В центрі міста влаштували акцію «Хліб життя». На Вічевому майдані активісти розклали столи із колосками пшениці та закам'янілими чорними хлібцями з полови, лози і кори жолудів, якими в час Голодомору харчувалися люди. Тут акція є символічною. Ми показуємо дух тієї епохи і ми закликаємо людей поділитися, в принципі, їжею для того, щоб інші могли жити. Тобто, приносячи їжу, збережи життя ще комусь. В Ужгороді освятили монумент пам'яті жертв Голодоморів. П'ятиметрову бронзову скульптуру жінки, яка здійняла руки до неба, зробив митець з Києва. До підніжжя поклали композиції з колосків. Це ідея свічі, полум'я. Одночасно і полум'я, і жінка, людина, жінка як символ України, і воно палає і горить. Без слів, без на відчутті торкнутися душі. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер».